прогноз погоди на суботу, 14 жовтня. Схід сонця 7 година 7 хвилин, захід 18 година 8 хвилин. Місяць у Леві, 24-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 6,2. В Миколаєві був зафіксований у 1992 році, а найвищий – плюс 25,4 у 1993 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 14 жовтня 2017 року в Миколаєві та області мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 764 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря 61%. В Миколаєві нічна температура плюс 7 градусів, а в день плюс 14 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 7, плюс 8 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 13, плюс 16 градусів.